український та грузинський народи об'єдналися. Сьогодні ми розкажемо про мітинги на підтримку України, які були у Батумі. І у нашій студії вже є учасниці саме цих мітингів і взагалі різних організованих заходів, які там відбувалися, тому що дівчатка в Батумі досить довго пробули. Отож, це Марина Краснопер, волонтерка, і ще є маленька активістка, це Поліна Кукса. І ми дуже раді, що саме ви, такі гарні дівчата, вже є у нашій студії. Так. Ось, і будемо говорити про те, як же українців і взагалі український народ зустрічає наша дружня братня країна Грузія. Я знаю, що ви поїхали туди давно, і ви там досить довго пробули. Марина, ну розкажи, будь ласка, що тебе взагалі, зразу, коли ти туди приїхала, що тебе вразило? Бо ти багато чого розповідала, просто цікаво, чому саме грузини ось так ставляться до українців, як ти думаєш? Ну, доброго дня всім. Я хочу привітати всіх з Новим роком. І ми так впевнені, що цей рік буде переможний. І не можна втрачати тієї впевненості, віри, надії. І я сподіваюся, все, що ми покладаємо на цей 2023 рік, так, ЗСУ, він справдиться. Треба вірувати, треба молитися, і все буде добре. Так, Юль, поїхали. Ми просто, знаєш, трошки відпочити мозком. Ми думали, що ми поїдемо там 2-3 неділі, а поїхали ми на 3 місяці. Бо обстріли не дозволяли трохи повернутися з дітьми. Ну, знаєш, ми були, напевно, дорослі, були не готові повернутися в обстріли, які були тоді в країні, в Дніпрі, до Дніпра. З дітьми. Марин, я просто знаю, що не так все просто взагалі у вашій діяльності, тому що ти от взагалі визнана хлібною волонтеркою. Ти напекла величезну кількість різних там і пасок, і яєць нафарбувала, і подушки робили, і збирали гроші на підтримку ЗСУ. Ви постійно збирали і на автомобілі, і на ремонти автомобілів, і для того, щоб купувати ліки для солдатів. Тобто, ну така величезна діяльність, якою ти постійно займалася, це, мабуть, вже, знаєш, привело до якогось такого виснаження. Так? От, і вже треба було хоча б трохи якось, але ж ти не можеш спокійно жити. Ти приїхала в Батумі, ти там зробила переворот і потрапила в новини батумські, тобто, ну і там місцеві, і центральні, тобто, насправді така твоя ота харизма українська, така от душа, вона не дала спокою. І тобі все треба було зробити тут і зразу. І дуже багато мітингів організували ви, так? Ви що, кожного дня ходили туди, чи як? Розказували, ми українці, ми ось ми. Так, я хочу сказати, це не я зробила переворот. Ми, коли приїхали, то першим ділом ми шукали якісь організації, щоб не просто сидіти, знаєш, ми приїхали і ми сидимо. Ні, ми приїхали на підтримку України, ми приїхали показати світові, хто такі українці. І ми шукали якісь організації, ми їх знайшли. Організували також українці, які з першого дня, 24 лютого, вони вийшли на Майдан, і вони стоять кожен день. Ми вже до них приєдналися. Ну, ми бачимо, тут винесли величезний прапор. Так. Ми бачимо, що і вдень, і ввечері хода. Угу. В Батумі це таке курортне чудове місто, і все одно люди виходять, і люди одразу, ми бачимо тут і грузинські, і українські прапори. Тобто це говорить про те, що грузини сприймають українців дуже добре. Так, вони дуже добре сприймають, і ми попали в день. В 27 вересня, здається, коли пав Сухумі і коли вторглася російська армія Орда до грузинів. І вони це дуже гарно пам'ятають, і вони не то, що співчувають, вони просто нас розуміють в цей момент. І дуже багато грузинів на нашій території воюють за нашу землю, тобто вони як стали пліч-опліч з нашою армією. І є грузинський батальйон, от саме
люди, які виходять на Майдан кожного дня, і сьогодні вони вийдуть, вони збирають кошти і передають на ЗСУ, і передають грузинському батальйону. Я хочу передати привіт і сказати дякую всім, хто виходить. Там люди не тільки з України, і з Грузії, з Білорусі, які підтримують українців, з Казахстану, є навіть з Росії, волонтери навіть з Росії є, хто допомагав нашим українцям, які не мали змоги, ти знаєш, да, що перекрили кордон, не було змоги виїхати з Херсону. І коли ми приїхали, там дуже багато людей з Херсону, але вони мали змогу виїхати тільки через Росію. І от люди, волонтери в Росії, вони допомагали їм перетнути кордони, ну, з одного кордону до іншого кордону вони їх перевозили. Тобто вони допомагали тим людям, українцям, які не хочуть зоставатися на території Росії, бо в них просто не було іншого вибору. Поліночка, я знаю, що так дивилася, що ти там брала участь в усіх заходах. Це тому, що ти з тьотю пішла, чи тому, що в тебе така от власна позиція? Ну, ще в тебе є братик Михайлик, він також з тобою скрізь. Ви виходили, тримали прапори, ви виходили і тримали там різні плакати. Ось це хто писав і ось якою є твоя позиція? Розкажи, будь ласка. Ну, разом. Ми малювали прапори, ми ходили на ходу, ми пілі пісні, співали. А які пісні співали? Українські. Українські пісні. Ну, є ж, можливо, ті, які твої улюблені якісь пісні, ну, да, ті, які тоді ви співали. Чи всі разом підхоплювали потім ті пісні, які ви співали, чи ви просто співали самі собі? Всі. Всі підхоплювали? А що співали, Марина? Заспівай трошки. Можна співати трошки. Ну, можна з тьотю разом. Ну, звісно, це «Ой, Лузі», «Червона калина». Так. Гімн дуже, дуже часто лунав з уст наших України, українського народу. Угу. Дівчаточка, ви пригощаєтесь чайком, будемо зараз і чай пити, і розкажете взагалі про те, що ще вдалося вам зробити з приводу телебачення грузинського. От є там частинки відео, як взагалі грузини сповіщають, як грузини взагалі говорять про українців, і видно, наскільки вони не просто переймаються, наскільки вони взагалі співчувають, підтримують, і як вони розуміють усе. Чи так було, що от я бачила навіть наліпки на машинах, так, Марино, це ви, так? Чи, ні, чи це люди. Їхні? Це ні, їхні? Це люди, грузини вішають, вони можуть ходити з прапорами. От ми йдемо, гуляємо ввечері по набережні, вони йдуть з прапорами. Тобто вони настільки підтримують, і грузини, тобто народ, не будемо. От я кажу саме про народ. Вони дуже підтримують і вони кричать про це. От у нас була хода, якесь телебачення приїхало, побачило цю ходу, все, вони вже їдуть за цією ходою, зупиняють, і щоб сказати, донести правду. І просто виходить якийсь українець чи якась українка і починають від, ну, казати просто правду на телебаченні. Тобто грузини кричать про це, угу. І вони не приховують правду. От тут просто не можна не помилуватися жовто-блакитним небом, так? Це часто було? Дуже часто було. От ми приїхали, ми побачили цей прапор жовто-блакитний просто на весь батут. Оце центральна частина, ми бачимо, що світиться жовто-блакитним. Так. І є такі заклади. І, так, і заклади, я маю на увазі, що і просто звичайні будівлі, які просто підтримують Україну. Так, ти можеш йти, ти будеш бачити, як перефарбовані будинки в жовто-блакитний колір, як вони підсвічуються ввечері жовто-блакитним кольором. Тобто вони, грузини, нагадують скрізь, що вони підтримують Україну, що вони за Україну.
і що вони з народом України. Тобто ти можеш зайти до закладу, побачити великий прапор грузинський, український, і ти вже зрозумієш, що... Ага, Полінка, а ми то бачимо, що ти з Михасиком. Ви що, пили коктейлі такі жовто-блакитні чи ні? Розкажи трошки про це. Чи вас пригощали грузини? Пригощав. На її день народження це було. На твій день народження. Так розкажи, як взагалі ти присвяткувала? Ну, ми на мій день народження поїхали в ресторан, і там мені подарували комплімент. Ага. Тортика. Пісня. І пісні співали. Пісні співала спеціально так. Для тебе, грузини? Так. Угу, так, зрозуміло. А, Поліночка, ну трошки стидаєшся ти, так? Ну, ти знаєш, що ми тут взагалі просто спілкуємося і хочемо взагалі розпитати тебе, як тобі там було в Грузії, як взагалі ти приїхала в Україну. Чи треба було готуватися, от скажи, будь ласочка, чи треба було готуватися до того, що ти їдеш в Дніпро, адже ти довго не була в Дніпрі. І ви з братом будете заїжджати в країну, де йде війна. І може і прилетіти, і взагалі може бути все, що завгодно. Як ви готувалися? Чи знали ви, що будете йти в укриття, якщо, наприклад, треба буде? Так. Угу. Ми в перший день, коли приїхали в Україну, ми поїхали до бабусі. І потім на другий день прилетіла ракета, і ми лежали на ліжку і швидко встали і побіжали в укриття. Угу. Таке прилетіло недалеко від вас. Да. Так. Угу. Дуже близько. Дуже близько. Ну, це так. І як ти, злякалася дуже? Так. У нас тряслися ноги. Ну, угу. Ми, братик, іспугався, угу. Побіжав одразу перший. Угу. Ну, а ти вже за ним, так? Так. Угу. А ти пам'ятаєш, що ми казали перед тим, як ми виїжджали з Грузії? Так. А ну, скажи, Юлі. Щоб не трапилось. Щоб не трапилося, ми не боїмося. Да. І що ще робити? Ну так, от діти, бачите, діти, наші діти, такі чудові діти, але змушені зараз бути в укриттях і змушені зараз не просто відволікатися і жити звичайним дитячим життям, так, а все одно. Але незважаючи ні на що, от я знаю, що ви, Марино, з вашою сестричкою робите усе можливе, аби діти могли і розвиватися, і знаходити для себе ту відраду, яку треба отримувати кожній дитині, щоб це були батьки, їхня підтримка, щоб і бабуся була поруч, і взагалі, щоб можна було сюди повернутися. Ну і добре, що зараз в місті більш-менш спокійно, так? Але все одно, я думаю, що в будь-якому випадку, якою б не була ситуація, то все одно треба сподіватися на краще, так, в будь-якому випадку. Це тільки ти так. Ти бачиш, от ми пробули не три неділі, а три місяці. Знаєш, ми відтягували, знаєш, але ти бачиш, да, скільки б ти не відтягував, ти повернешся, і воно прилетить. То ми дітям казали, що ми повертаємося у війну. Тобто ми не, це ніде, ну, вони все розуміють. І ми казали, що може прилетіти, і воно прилетіло. Тобто, да, ми готували. І все одно, оскільки ти не готував, все одно тобі самі страшно, звичайно, коли воно летить. Так, і звичайно, що страшно і дітям, страшно і дорослим людям. Так, але коли вони розуміють вашу підтримку, бачать, скільки ви всього нашили, скільки ви всього готуєте, скільки ви всього робите, то і діти також беруть участь у тих заходах, яких беруть участь і батьки їхні. Я так? Хочу сказати батькам, які, може, зараз за кордоном з дітьми, але зараз повертаються до України, до своїх місць, до Дніпра. Тобто, говоріть своїм дітям, куди ви повертаєтесь. Не кажіть, ой, все добре, там все нормально,
тут не все добре, тут не все нормально, ми ще не отримали цей день перемогу, в нас прилітає, може прилетіти по дорозі або вдома. Тобто кажіть дітям, куди ви їдете, і не треба боятися. От я казала, наприклад, ми не боїмося, ми йдемо в укриття, ми сідаємо, ми молимося, ми питаємо у ангела-охоронця закрити своїми крилами. Тобто кажіть дітям це, що ми повертаємося в війну. Мариночка, ну так, а і знаєш, ще від тебе хочеться почути ну, побажання для усіх нас. Так, ти вже на початку дала такий, знаєш, стимул усім нам, щоб цей рік для нас приніс бажану перемогу. Можливо, щось зараз іще от в процесі ти зможеш і побажати нашим захисникам, і взагалі дітям, і це є такий досвід у вас приїзду в Україну. Як ви сюди приїхали і що потрібно? Дуже важко поверталися, дорога була дуже складна, звісно. Я постійно дякую нашим захисникам, ми будемо робити в тилу все, що ми можемо. У нас є дуже багато проєктів, ми їх виконуємо на цей день. Тобто дуже старанно стараємось їх підтримати. Я їм можу побажати тільки витримки і віри в самих себе і в те, що все буде добре. І я хочу затронути, порушити таку тему. Дійсно, полягло дуже багато хлопців. От в мене перед Новим роком, на жаль, в Бахмуті ми дізнавалися, як військові волонтери, дуже звістки не дуже гарні. І дійсно лягають роти. Тобто я хочу сказати людям, що молимося за наших захисників, щоб вони були живі. І ми маємо бути достойними зоставатися тут за ці життя. Тобто маємо бути достойними жити далі за тих, хто лягає за нашу землю, за нас. То ми маємо то пам'ятати, не забувати. І що б ми не робили, ти знаєш, я щось роблю, і я пам'ятаю, для чого. А правильно я роблю. Тобто, знаєш, за мене лягли люди, я завжди запитую себе, я правильно роблю чи ні? Мариночка, знаєш, за таким міцним тилом я впевнена, що буде майбутнє. Так. І так, справді тримаємося. От що можна сказати? Витримки, сили. Молимося. Нам усі. Треба молити всі, ставайте на молитву. Відчувайте два рази, три рази ставайте. Моліться за Солідар, за Бахмут, моліться за всіх захисників. От я стою і кажу, Боже, захисти всіх захисників, хто зараз стоїть на всіх кордонах, на кордоні України, на військовій частині, у всіх військових частинах, да? Не тільки на фронті, за всіх. Дякую дуже вам, дівчатка, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, за вашу таку волонтерську дуже міцну позицію, за вашу діяльність, за те, що ви кожного дня робите. І, Поліночка, так, приєднуєшся до своєї тьоті. Скажи побажання. Так. Ну, побажання. Дякуємо. Я думаю, що наступного разу ми обов'язково ще з вами побачимося, і ви ще зможете розповісти багато чого цікавого. Так? Тому зараз тримаємося. Ну, а ми зустрінемося з вами вже незабаром. Це був телеканал «Відкритий», програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.